попри відсутність військового досвіду, він усіляко намагався потрапити на фронт. Друзям казав, мріє, аби наші діти більше ніколи не воювали. Антон Конюшенко – військовослужбовець бригади спеціального призначення «Азов Нацгвардії України». Чоловік боронив Донецьке та Запорізьке напрямки, працював на мінометі. Був номер обслуги мінометної батареї, він приймав безпосередню участь в бойових діях з мінометом і був водієм. Ремонтували техніку, яка виїжджала на нуль, вивозила хлопців, швидкі допомоги. До повномасштабної війни Антон працював будівельником та займався активними видами спорту, розповідає його друг Артем Яланський. Займався з такими речами, як грав автоквест, він полюбляв їздити на своєму новому мотоциклі. Він був дуже різноманітний людиною, розумієте? Він завжди зміг знайти підхід до кожної людини, яка його оточувала. Після 24 лютого Антон вступив до лав місцевої ТРО, а в квітні 2022-го перейшов до Азову. Він був в ТРО і всілякими способами намагався потрапити до війська, щоб захищати свою країну. Разом проходили службу в 3-й роті. Знаю, як вірний побратим, який ніколи не залишить в біді, завжди прийде на поміч. Завжди. Це навіть не обговорювалося. Завжди рвався в бій, завжди був один з перших. Веселий, весільчак, завжди можна було на нього покластись повністю. Під час служби Антон встигав і волонтерити. Рятував на фронті покинутих чотирилапих, каже його подруга Анастасія Кононенко. Він дуже багато мені допомагав в справах з тваринами, я волонтер по тваринам. І от якраз Антон – єдиний, хто в будь-який момент міг поїхати серед ночі за якоюсь собакою, коли я йому телефоную, що треба врятувати. Він вивозив цих собак, він дуже любив тварин, вони їх годували. 30 червня у Донецькій області Антон Конюшенко дістав смертельних поранень. Загинув він, вивозивши хлопців з БПЛА на позиції і потрапив в активідрон. Попрощатися із Антоном Конюшенком у Запоріжжі 6 липня прийшло понад півсотні людей. Спокій, Господи, душу спочила воїна Твого. Слава Отцю і Сину, і Святому Богу. Він був патріотом, він завжди хотів, аби земля наша була вільною, аби ми всі вільні були. І він хотів закінчити цю війну тут і зараз, аби наші діти вже не воювали. Він дуже хотів сім'ю, він дуже хотів дружину і дітей. Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.